Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює Анастасія Чечко. І у цьому випуску дивіться про таке. Чи дотримуються правил карантину на Чортківському продовольчому ринку, який запрацював сьогодні? І коли відновлять роботу ринки Тернополя? Більш ніж 1,5 мільйона гривень платитимуть сім'ям медиків, які померли від коронавірусу. Такий закон прийняли у Верховній Раді. Стоматологічні клініки Тернополя не відновили роботу після того, як дозвіл на це дав міський штаб боротьби з коронавірусом. Чому, з'ясовували кореспонденти Суспільного. Тернопільський лікар прибирає парк Загребелля, каже, збирає сміття, щоб до кінця карантину підготувати ліс для відвідувачів. Сьогодні запрацював продовольчий ринок Чорткова. Про це повідомив міський голова Володимир Шматько. За його словами, рішення відновити роботу ринку прийняла Чортківська міська рада і місцевий штаб для боротьби з коронавірусом. Чи дотримуються підприємці правил карантину, за яких їм дозволили відновити роботу, дивіться далі у сюжеті. Це продовольчий ринок Чорткова. Тут 364 робочих місця. Сьогодні відновили роботу два відділи. М'ясний, де є 20 робочих місць, і овочевий, де таких місць майже 50. Розповів директор ринку Іван Заболотний. За його словами, у цих відділах торгувати розпочали не всі підприємці. Погода дуже погана була, і люди ще мало знають. Тому то прийшло сьогодні 7 м'ясників, а на той ринок прийшло 8 людей, які торгують овочами. Ще така специфіка наша, що ми боїмося ризикувати, бо дуже зараз драконівські, я би сказав, штрафи. Молочного ринку ми тимчасово ще не відкриваємо. На другий тиждень це питання буде рішене по відкриттю і молочного ринку. Це продавчиня Оксана. Жінка каже, має усі необхідні засоби захисту. Розповіла, чи зручно працювати в умовах, за яких їм дозволили розпочати роботу. Я дуже сильно, але хай би було спочатку цього всього. Хай би було спочатку, де ми торгували нормально. Хай буде вже як є. Міський голова Чорткова розповів, чому ринок відкрили до завершення карантину. Є рекомендація і постанова санітарного лікаря, і тому органи місцевого самоврядування, місцеві штаби приймають рішення про відкриття з дотриманням заходів безпеки. Кожного дня разом спільно з працівниками продажслужби і наша муніципальна варта буде робити інспекцію наших ринків м'ясного і продуктового, щоб зрозуміти, чи це не в перший день тільки було, а це дотримується постійно. Начальник головного управління Держпродспоживслужби в області Василь Хомінець розповів, чи відповідають умови на ринку вимогам роботи під час карантину. Але на сьогодні ми бачимо, що це робота, сьогодні ринок готовий, ринок відповідає цілому вимогам. І це фактично другий ринок, який відкрився після часу карантину у нас в області. І можу сказати, найкраще, який готовий станом на сьогоднішній день у нас в області. Наші інспектори приймали участь в цьому процесі. Ми контролювали фактично цей процес, тому що на нас постанови Кабінету міністрів покладено цей контроль. Ірина Терлюк, Любов Гадомська. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Першим ринком, який відновив роботу в області, був Бережанський. Він запрацював позавчора, 5 травня, каже Василь Хомінець. Продовольчі ринки Тернополя запрацюють із 13 травня, повідомив міський голова Сергій Надал. Про це йшлося сьогодні на його зустрічі з підприємцями. Участь у ній взяли 9 представників бізнесу. Ринки зараз активно готуються до початку роботи. Нагадаю, що мова йде виключно поки що про продовольчі ринки. Три продовольчі ринки, які в Тернополі, які відповідають вимогам Кабінету міністрів, це центральний ринок, це ринок на вулиці Шептицького і ринок Оріон. Вони будуть готові розпочати свою роботу з 13 травня. В даний час вони проводять дообладнання приміщень тими необхідними елементами захисту, які були передбачені, захисні екрани, придбають необхідне обладнання, техніку, проходять навчання. І дуже добре, що кожного дня вони працюють спільно з лікарями-вірусологами, спільно з Держпродспоживслужбою, напрацьовують механізм роботи, і тому що на них також долягати дуже велика відповідальність за дотримання всіх цих вимог, які існують. Нагадаю, 29 квітня Кабмін дозволив відновити роботу ринків, якщо підприємці дотримуватимуться правил карантину, повідомив головний санітарний лікар України Віктор Ляшко. За його словами, працівники, продавці ринку і покупці повинні бути у захисних масках або респіраторах, проходити температурний скринінг. На кожному вході чи в'їзді на ринок мають стояти антисептики. На площі 10 квадратних метрів може бути не більше одного покупця. Контактні поверхні дезінфікувати кожні 3 години. У кінці робочого дня прибирати та дезінфікувати усі приміщення. Міщення також не повинно бути стихійної торгівлі на території ринку.
Більш ніж 1,5 мільйона гривень платитимуть сім'ям медиків, які померли від коронавірусу. Такий закон прийняли сьогодні депутати Верховної Ради на позачерговому засіданні. Також, згідно із прийнятим законом, людям, які лікуються від коронавірусу у медзакладах чи перебувають на самоізоляції під наглядом лікаря, платитимуть допомогу із тимчасової непрацездатності у розмірі 50% від середньої заробітної плати, а лікарям, хворим на COVID-19, платитимуть таку допомогу у розмірі 100%. Першим народні депутати обговорюють законопроєкт номер 3380. Він передбачає виплату медикам допомоги з тимчасової непрацездатності в розмірі 100% від середньої заробітної плати, незалежно від страхового стажу. Також у законі йдеться, що лікарні зможуть залучати на волонтерських засадах до лікування хворих на коронавірус лікарів-інтернів. Окрім того, закон передбачає регулярне тестування лікарів, поліцейських і рятувальників. Якщо лікар сьогодні іде на самоізоляцію, він отримує лише пів зарплати. Колеги, я коли це дізналася, я зрозуміла, наскільки несправедливо зараз ми захищаємо лікарів. Цей проект закону 3380 націлений на те, щоб запустити широкомасштабне тестування по всій Україні. І друге – це захист лікарів. Відповідні зарплати. Голова Комітету з питань здоров'я нації Верховної Ради Михайло Радуцький запропонував доповнити цей законопроєкт. Особам, які перебувають у закладах охорони здоров'я, а також на самоізоляції, під медичним наглядом у зв'язку з проведенням заходів, спрямованих на запобігання виникненню та поширенню коронавірусної хвороби, а також локалізацію та ліквідацію її спалахів та епідемії, допомога по тимчасовій непрацездатності виплачується у розмірі 50% середньої заробітної плати. Незалежно від страхового стажу. За цей закон в цілому проголосували 336 народних депутатів із 360 присутніх. Наступним депутати обговорять законопроєкт номер 3376 про захист населення від інфекційних хвороб та ще два альтернативних. Він передбачає страхову виплату медикам у разі інфікування коронавірусом. Якщо медпрацівник захворів, йому виплатять 210 тисяч гривень. Якщо помер, його рідні отримають більш ніж 1,5 мільйона гривень. Проголосуйте за нашу пропозицію, щоб ми забезпечили і тих, хто, на жаль, віддав життя, і тих, хто захворів. Альтернативний законопроєкт запропонував прийняти народний депутат від фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. Він розповів, чим він відрізняється від попереднього. Ми додаємо правку, що якщо він в будь-якому стані захворів на коронавірус і на протязі одного календарного року отримав будь-яку ступень інвалідності, він має отримати 300 неоподаткованих доходів громадян. Також альтернативний законопроєкт запропонував народний депутат від фракції «Слуга народу» Олександр Качура. У ньому більші виплати. Я пропоную 250 мінімумів в разі, якщо інфікований медичний працівник. Я розширяю перелік. Окрім лікарів, є медичний персонал, який весь час контактує з особами, які захворіли. І 1000 мінімумів в разі смерті. Голова Комітету з питань здоров'я нації Михайло Радуцький запропонував прийняти за основу та в цілому альтернативний законопроєкт від Давида Арахамії. Він передбачає виплату більш ніж 630 тисяч гривень тільки якщо внаслідок коронавірусної інфекції медпрацівник отримав інвалідність, а також виплату сім'ї загиблого медпрацівника більш ніж 1,5 мільйона гривень. За нього проголосували 340 депутатів, які прийняли закон в цілому. Богдана Сарабун, новини на Суспільному. Завідувач реанімаційного відділення обласного фтизіопульмонологічного центру, де лікують хворих на COVID-19, Ярослав Бутюк прокоментував рішення депутатів про страхові виплати медикам. Медпрацівники можуть отримати гроші тільки у випадку, якщо настала інвалідність або померли на робочому місці. Але, по-перше, довести інвалідність саме від коронавірусу, мені здається, буде вкрай важко, тому що я собі не дуже уявляю, яка це має бути інвалідність. Від цього захворювання в основному ти або одужуєш, бо це інфекційне захворювання. Ну, скажімо так, вона не залишає сталої інвалідності. Мені здається, що тут хитро так продумано, щоб обійти і нікому нічого не платити. Для прикладу, у нас заклад вже ж надає хворим на туберкульоз допомогу.
У нас є персонал, який перехворів на туберкульоз, заразившись на робочому місці. Вони не стали інвалідами, не перехворіли на туберкульоз, повністю вилікувалися. Попри те, вони користуються захистом, не мають права на додаткових 15 днів відпустки і багато-багато інших переваг за рахунок того, що колись давно вони захворіли під час виконання своїх професійних обов'язків. Мені здається, що логічніше було б таким же чином поступити із випадком інфікування при коронавірусній інфекції. Врешті-решт, ну, наприклад, коли ти травму получаєш, да, наприклад, ламаєш кістку, це настає страховий випадок, тобі платять гроші незалежно, зрослася кістка нормально і ти лишився здоровий, чи вона зрослася погано і ти лишився інвалідом. То мені здається, що це маніпуляція поняттями і змога зробити кількість тих, хто отримає допомогу грошову, суттєво менше. Приватні стоматологічні клініки в Тернополі не відновили роботу після того, як дозвіл на це дав міський штаб боротьби з коронавірусом. Власник однієї із клінік Тарас Ребенчук каже, одна із умов роботи – лабораторне тестування персоналу на коронавірус кожні 5 днів. Для цього, каже стоматолог, потрібно звертатися до приватних лабораторій. Одне таке тестування коштуватиме від 1,5 до 2 тисяч гривень. Кошти на тестування може надати міська рада, розповів міський голова Сергій Надал. Більше про це Діана Ярошенко розповість. Це стоматологічний кабінет приватної клініки в мікрорайоні Дружба в Тернополі. Власник клініки Тарас Ребенчук каже, через заборону працювати під час карантину він втрачає близько 100 тисяч гривень на місяць. 6 працівників клініки без зарплат, тому, каже, планує відновити роботу. Рішення Тернопільського штабу боротьби з коронавірусом коментує так. Міська рада дала дозвіл на роботу, так, але поставила перед нами, стоматологами, такі умови, що їх практично неможливо виконати. Через що? Те, що зобов'язали нас здавати кожних 5 днів тести ПЛР. Цей тест важко здати. Перше, це через те, що немає лабораторії, які це можливо зробити. Державні лабораторії відмовляються це зробити, потрібно шукати приватну лабораторію якусь. Так? Друге питання, це те, що вартість цього теста становить 2500 до 2000 гривень. Так як штат стоматології мінімальний, який може надавати допомогу громадянину нашого міста, так, становить 3 чоловіки. Тому ми розуміємо, що вартість буде коватись від 4,5 до 6 тисяч гривень за 5 днів. По-перше, бачення нас, стоматологів, це є недоцільно ці ПЛР-тести робити. Через те, що ми сьогодні робимо тест ПЛР, так, нам дають результат негативний, ми починаємо приймати пацієнтів. Завтра, якщо так приходить до нас інфікований пацієнт, ми, не дай Бог, заражаємось, ми продовжуємо інфікувати далі в наступних 4, там, чи 2, чи 3 дні далі наших потенційних пацієнтів. Лікар-епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев каже, що пройти тестування в цьому центрі потрібно звернутися до сімейного лікаря. Якщо він рекомендує тестування, в центрі це зроблять безкоштовно. На замовлення цього не роблять. Матеріал відбирається або мобільними бригадами, або в інших лікувальних закладах. Стоматологам, які не можуть зробити тести за власний кошт, гроші може виділити міська рада, каже міський голова Тернополя Сергій Надал. Нам був запропонований варіант, що ми готові допомогти їм ці тести зробити за рахунок наших бюджетних ресурсів, але натомість, щоб підприємці, стоматологи мали можливість надати лікування людям, тернополянам, які знаходяться на даний час на черзі, які чекають свого лікування, вони б могли пройти це лікування не в міській комунальній поліклініці, а в приватному стоматологу. Власник стоматологічної клініки Тарас Ребенчук каже, про таку умову чує вперше. Він розповів, що згоден приймати пацієнтів з комунальної поліклініки. Каже, лікуватиме їх на ту ж суму, яку виділить міська рада на тестування його працівників. Нагадаю, приватні стоматології мали запрацювати з 5 травня. Таке рішення ухвалили на засіданні Тернопільського штабу боротьби з коронавірусом 4 травня. Тоді про це повідомила заступниця начальника відділу охорони здоров'я Тернопільської міськради Ольга Ярмоленко. Відповідно до цього рішення стоматологи можуть проводити термінові операції за попереднім записом. У працівників стоматології мають бути довідки про те, що вони не хворі на коронавірус та засоби індивідуального захисту. В приміщенні має бути не більше одного пацієнта. Діана Ярошенко, Марта Журавель, Оксана Галіяш, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Тернопіль. У Тернополі є близько 200 приватних стоматологій, розповів власник однієї з них Тарас Ребенчук.
Фахівці Тернопільського відділу охорони здоров'я розпочали службову перевірку дитячої лікарні Тернополя за фактом закупівлі медичних масок за завищеними цінами. Про це повідомила речниця міської ради Мар'яна Зварич. За її словами, терміну, у який має відбутися перевірка, поки не визначили, тож коли будуть результати, невідомо. Керівник дитячої лікарні Андрій Артемович розповів, заклад закупив 10 тисяч медичних масок за ціною 14 гривень 50 копійок. Їх придбали через систему «Прозоро». Було придбано гіпоалергенні, що потрібно для надання медичної допомоги дитячому населенню, три шарові одноразові маски від виробника. Ми керувалися тим, що є високий ризик можливості контакту зі збудником COVID-19, що є одним із пріоритетів на сьогодні при виборі предметів закупівлі з засобів індивідуального захисту медичного персоналу. Ми на сьогодні займаємося придбанням виключно лише якісних засобів індивідуального захисту, що дозволяє надійно захищати медичний персонал закладу від інфекційних захворювань. Це підтверджується результатами систематичного скринінгу захворюваності працівників нашого закладу. На даний момент в КНП Тернопільська міська дитяча комунальна лікарня немає хворих працівників, які надавали та надають спеціалізовану медичну допомогу пацієнтам з COVID-19. Перевірку проводять також правоохоронні органи. Факт закупівлі медичних масок за завищеними цінами внесли до єдиного обліку заяв і повідомлень про вчинені кримінальні правопорушення та інші події, повідомив речник обласного управління поліції Сергій Крета. Ситуацію також прокоментував виконувач обов'язків заступника прокурора області Олександр Божко. Так як це, все-таки кошти виділені на боротьбу з вірусом COVID-19. Вказане провадження, всі провадження, у тому числі, які пов'язані з цими витрачанням бюджетних коштів, вони перебувають на контролі керівництва прокуратури області. Тому максимально стислі строки буде проведено розслідування і прийняті відповідні процесуальні рішення, законні та неупереджені. Нагадаю, з проханням здійснити таку перевірку та підтвердити або спростувати інформацію до правоохоронних органів звернувся міський голова Тернополя Сергій Надал. Також він доручив відділу охорони здоров'я та медичного забезпечення провести службову перевірку щодо закупівлі масок у цьому медзакладі. У 16 людей на Тернопільщині лабораторно підтвердили коронавірус за минулу добу. Дві із них – це медики, про це розповів епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, це на 4 підтверджених випадки більше, ніж минулої доби. Загалом у нашій області зараз 951 підтверджений випадок COVID-19. Серед підтверджених 889 – це дорослі, 62 випадки – це діти. Якщо на загал, то тенденція, яка вималювалася після 30 квітня, зберігається і спостерігаємо зниження кількості підозрілих випадків та кількості лабораторно підтверджених. Кількість хворих збільшилася в Кременецькому районі на 8 випадків, серед них один медичний працівник, в Шумському районі на 2 випадки. Один медичний працівник, в тому числі в Збаразькому районі, на 4 випадки, в тому числі одна дитина, в Тернопільському районі на 1 випадок і в місті Тернополі на 1 випадок – це дорослі. Також за минулу добу, за словами Володимира Паничева, померли двоє осіб. Це 89-річна жителька Бучицького району і 63-річна Шумського. Загалом від початку епідемії на Тернопільщині померли 17 людей, каже Володимир Паничев. Вчора з лікарень області виписали 23 осіб, які видужали від коронавірусу, серед них 8 медиків. Загалом на сьогодні від COVID-19 одужали в області 211 осіб, за словами Володимира Паничева. Завчора лабораторний центр методом полімеразно-ланцюгової реакції дослідив аналізи 336 людей. Загалом від початку епідемії в лабораторії дослідили 6279 таких аналізів. Наразі під підозрою залишається ще 112 випадків. На сьогодні статистика по районах виглядає так. Найбільше хворих залишається у Кременецькому районі, це 283. Далі йде Монастириський район, 183 випадки, і Шумський, 116 випадків. Найменше лабораторно підтверджених випадків COVID-19 у Бережанському та Зборівському районах, там по троє хворих. В Україні за добу коронавірус підтвердили у 507 людей. Загалом, як повідомив головний санітарний лікар України Віктор Ляшко, на сьогодні в Україні 13691 лабораторно підтверджений випадок COVID-19.
Тернопільський лікар Микита Біднягін за два дні зібрав 300-літрових мішки сміття у парку Загребелля. Чоловік каже, прибиратиме парк до кінця карантину. Про це він написав на своїй фейсбук-сторінці. Розпочав збирати сміття 5 травня. За його словами, таким чином до кінця карантину хоче підготувати ліс для відвідувачів. Сьогодні з ініціатором прибирання спілкувалася Марія Котенко. Це західна частина парку Загребелля, напрямок на Кутківці. Микита Беднягін показує на карті приблизні межі ділянки, яку планує прибрати від сміття до 22 травня. Ось знаходиться новобудова, так, яка знаходиться, ось готель Галичина, і ось дорога йде на Кутківці наверх, да, від Ріверпулу. Ну, десь от приблизно в цьому трикутничку, в цих межах лісу, я не знаю, ну, може 5 гектар. Проживаю тут поруч на Мазепи 2. Цей ліс фактично є моїм рідним, я тут виростав, бігав дитиною, і оце з невеличкої паузи побачив, що тут робиться, і зрозумів, що ліс тоне у смітті. Тому до кінця карантину я вирішив присвячувати 2-3-4, як піде, в залежності від погоди і обставин, годин свого часу прибиранню ліса у стилі новомодної скандинавської штуки, як плогінг. Береш пакет, береш з собою піку для сміття і просто гуляючи лісом виносиш з нього 2-3-4, коли як піде, пакети з сміттям. Чоловік змайстрував інструмент для збору сміття – дерев'яну піку. За його словами, у траві багато скла та використаних шприців. З банального підліску, який росте тут всюди, за 2 хвилини з допомогою звичайного перочинного ножика можна зробити прекрасну піку для сміття, яка буде і довговічніше, і практичніше, і надійніше, аніж пластмасова. Захисні рукавиці та пластикові мішки для сміття придбав за кошти волонтерів, які перераховують їх на картку, каже Микита Беднягін. За його словами, ще хоче купити мачете. Лишилось мачете, на яке збираються гроші краудфандингом. Воно з одного боку дасть можливість попрацювати з підліском, а з другого боку, думаю, вигляд бородатого мужчини з мачете, який прибирає ліс, до кінця карантину міг би навчити людей, що це якась територія, за якою стежать, в якій би вже варто було вести себе гідно, по-людськи, забираючи сміття з собою. Микита Беднягін розповідає, куди виносить зібране сміття. Ми бачили стихійне звалище, яке сформувалося біля в'їзду в ліс напроти Ріверпулу. Очевидно, вивіз якимось чином буде організований з нього, тому все зібране зноситься туди. Запрошую всіх бажаючих тернополян, які мають час і натхнення, приєднуватись. Це не так брудно, приносить результат, задоволення і не порушує умов карантину. Марія Котенко, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. І на сьогодні це всі новини. Дякую, що були із нами. Бажаю вам цікавого вечора і до зустрічі тут завтра.